Це ще, звичайно ж, топ-тему цього тижня, політичну, хотілося б обговорити. Це ось та незрозуміла ситуація, яка сьогодні із українським урядом, із коаліцією. Можливо, нам зараз щось і наші гості прояснять. А зокрема, до пана Юрія Дерев'янка в мене питання. От ви спостерігаєте, так, певно, що відбувається, і спілкуєтеся зі своїми колегами, народними депутатами. Які настрої у депутатів сьогодні? Відправити уряд у відставку, не відправити, більшість все ж таки про що говорить. І стосовно так взагалі готовності народних депутатів до позачергових виборів. Якщо подивитися ще рік назад, коли цей уряд обирався Верховною Радою, більшістю Верховної Раді, то людей, які довіряли, депутатів, які довіряли цьому уряду, було понад 300. Якщо подивитися зараз, скільки депутатів довіряють цьому уряду, я думаю, що і не назбирається 200. Тобто навіть немає тої кількості депутатів для того, щоб ухвалювати закон, який подає уряд. Якщо подивитись, чи цей уряд втратив чи не втратив довіру людей, я думаю, що це один з тих урядів, який має найнижчий рейтинг за всю незалежність України. Тому питання в одному. Якщо ми хочемо відновити довіру і депутатського корпусу, і суспільства до влади, до уряду, це означає, що нам треба його повністю перезавантажити. Нам не треба робити косметичний ремонт, нам треба дійсно поміняти всіх, ще раз підкреслюю, всіх, без виключення. От, і треба визначитись, хто може бути тим технічним прем'єр-міністром, який не буде прив'язаний до якоїсь політичної сили, а який буде ефективним менеджером, який не буде красти, який не буде давати можливість красти своєму оточенню. От, і тоді буде відновлення, шанс відновлення довіри. Якщо цього не станеться, безумовно, ця політична криза буде рухатись в напрямку того, що будуть перевибори до Верховної Ради. Ну і це щонайменше. Зміна уряду, все ж таки, так, на чолі із прем'єром Яценюком, повна, про яку ви заговорили, вона врятує країну від позачергових парламентських виборів і від парламентської кризи взагалі? Якщо це буде уряд, який буде сформований за тими правилами, як результат аналізу недосконалості формування цього уряду, коаліція здатна... Що ви маєте на увазі? Не за квотним принципом? Я маю на увазі те, що це має бути дійсно уряд, де міністри собі призначають своїх власних замів і пропонують уряду їх затверджувати. Я маю на увазі те, що це мають бути фахові люди, які мають мати чіткий план дій, не просто декларативний, а конкретний, з датами, з термінами і з графіком виконання. Тоді рух по цьому шляху, по виконанню цього плану дій буде підтримувати і буде зберігати довіру парламенту, який призначить такий уряд і який буде разом з урядом ділити цю відповідальність. Сьогодні що ми бачимо? Що всі фракції коаліції, які цей уряд призначали, кожен по черзі починає тікати від відповідальності, від того, що вони зробили. То одна фракція вискакує неформально, але вискакує з коаліції. Інші виходять з коаліції повністю. Це ненормальний стан справ. От. Не може бути такого, що уряд парламентсько-президентській країні, який формується Верховною Радою, не має підтримки в парламенті. Тому, якщо ці правила будуть змінені, якщо ми будемо розуміти, що буде менше втручання з боку політиків в діяльність кожного міністра, якщо ми будемо розуміти, що уряд не просто буде декларувати реформи, а робити реальні реформи, тоді є шанс того, що відтермінуються парламентські вибори. Але ви запитаєте мене, чи такий шанс великий? Я думаю, що на превеликий жаль, ні. Тому що амбіції зашкалюють, тому що швидше за все фракція прем'єр-міністра і сам прем'єр-міністр буде робити все необхідне, все можливе, що тільки в його силах, щоб залишитися на посаді. А це означає, що тільки буде зроблений певний косметичний ремонт. І як наслідок, цей уряд не буде мати довіри, і як наслідок, ми рано чи пізно прийдемо до перевиборів. Чи це буде цієї осені, чи наступного весну, наступного року? Це вже питання. Ну, тим не менше, прем'єр Арсеній Яценюк, цитуючи його останню заяву, він не бачить зараз сенсу і не бачить необхідності у проведенні позачергових парламентських виборів в країні. Якщо до цього дійде, вважає очільник уряду, то країну чекає економічний колапс. Давайте його аргументи послухаємо зараз. Що вони принесуть, ці дострокові вибори, крім того, що у нас не буде ніяких реформ? Крім того, що у нас точно наступить економічний колапс, і крім того, що воно не змінить систему державного управління до кращого. Тому зараз для країни необхідна стабільність політична і економічна. А час для виборів ще настане.
На економічній стабільності наголошує прем'єр Арсеній Яценюк. Ну, а власне, з хвилину на хвилину очікуємо також почути Андрія Пивоварського, що він думає про урядові зміни. Ексклюзивне інтерв'ю буквально з хвилини на хвилину будемо мати. Але, тим не менше, повертаємося до заяви Арсенія Яценюка, повертаємося до того, що чекає урядовців і парламентарів. Мені би хотілося почути Олександра Леонова, як політолога. Що ви скажете? Спостерігаєте за усіма заявами? Їх настільки багато, що вже багато можна розробитися. І, на превеликий жаль, я можу відмітити просто жахливу непослідовність Арсенія Яценюка, тому що от зараз він говорить про те, що уряд єдине ціле, що він фактично захищає кожного міністра. Давайте трохи відмотаємо назад. Він всю грудня він відповідальність перекладав на окремих міністрів, коли до нього. Тобто або є команда, або її немає. І, в принципі, якби, думаю, з самого початку уряд працював як єдина команда, все було по-іншому. Дуже дякуємо, панове, за те, що завітали до нас, за ваші коментарі. Як ми, власне, вам і анонсували, у ці хвилини маємо змогу ексклюзивно поспілкуватися із міністром інфраструктури Андрієм Пивоварським.